Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Є, і сьогодні ми з вами поговоримо про бюджетний смартфон Oppo A31. Це недорога бюджетна лінійка від компанії Oppo, яка була презентована буквально нещодавно. Це, до речі, моє перше знайомство з компанією Oppo, але я, скоріш за все, впевнений, що тут має бути все в порядку, тому що компанія Oppo входить в групу компанії BBK, і, в принципі, від них очікувати якогось поганого смартфона, я думаю, не потрібно, тому що хто хоча б трішки цікавиться смартфонами, вже чули про цю групу та знають, хто в ній входить. Ну що ж, давайте зараз приділимо увагу сьогоднішньому нашому герою, подивимось, на що він спроможний та чи зможе він нас здивувати. Все це ви дізнаєтесь сьогодні у цьому огляді. Смартфон до мене приїхав у повній комплектації. Це блок живлення 5 вольт 10 ватт, кабель мікро-USB, силіконовий чехол, захисне скло, яке наклеєне на дисплей, та інструкція. Якщо говорити про ціну, то тут я раджу використовувати є-каталог. Тому що дуже просто знайти найдешевшу ціну. Всього лише двома кліками вибираємо потрібну нам модель, після чого натискаємо «Порівняти ціни». Далі сортуємо магазини від найдешевшої ціни та вибираємо для себе максимально вигідну пропозицію. Одним словом, посилання для вас знаходиться в описі під цим відео. Якщо вам щось цікаво, можете також спробувати. Якщо говорити про зовнішній вигляд смартфона, то тут нічого надзвичайного ви не побачите. Корпус виготовлений повністю з пластику, в моєму випадку чорно-глянцевого. Звичайно, такий пластик збирає багато відбитків пальців, також з часом він втратить свій привабливий вигляд. Але виробник про це подбав, та в комплекті смартфону присутній доволі таки якісний силіконовий чехол. Крім того, на задній частині розмістилась основна потрійна камера, спалах та сканер відбитку пальця. На лівій грані смартфона розмістився повноцінний лоток під 8 карти та карту пам'яті, а також кнопки регулювання гучності. На правій грані кнопка увімкнення, а на нижній динамік, порт мікро-USB та отвір під навушники. Назвати цей смартфон компактний я точно не можу, так як тут у нас дисплей 6,5 дюймів. У верхній частині каплеподібний виріз, де розташована фронтальна камера та трішки вище слуховий динамік. Якщо говорити про зручність, смартфон непогано лежить у руці. Тонкий пластиковий корпус доволі непоганий, але його одразу хочеться загорнути в комплектний чохол, щоб не подряпати, тому що все ж таки пластиковий глянець швидко втратить цей привабливий вигляд. У смартфона присутній IPS-дисплей діагоналі 6,5 дюйма з роздільною здатністю 1600 на 720 пікселів, співвідношенням сторін 20 до 9 та щільністю їх 270 PPI. Якість дисплею є доволі непогана, хороша кулірна передача та непоганий запас яскравості по мірках бюджетних пристроїв. В налаштуваннях у вас є можливість змінити кулірну температуру дисплея, увімкнути фільтр синього світла, а також змінити масштаб тексту. Як і більшість бюджетників, обладнаний більш-менш нормальною матрицею. Але про що я не перестану нагадувати, це про те, що нижній підборідок можна було б зробити точно меншим. Щодо продуктивності, тут ситуація, звичайно, не ідеальна, але теж непогана. Процесор MediaTek Helio P35, який обладнаний 8 ядрами у 2 кластери. 4 ядра Cortex-A53 з частотою 2,3 Гц та 4 ядра енергоефективних Cortex-A53 з частотою 1,8 Гц. Відеоприскорювач PowerVI GE8320. Смартфон обладнаний 4 ГБ оперативної пам'яті та 64 ГБ вбудований. Щодо повсякденних завдань цієї продуктивності вам буде вдосталь. Ось в іграх, наприклад, той же PUBG прийдеться грати на мінімальних, ну максимум на середніх налаштуваннях. У смартфона потрійна основна камера, де перший модуль на 12 мегапікселів світлосилу f1.8. Другий та третій модуль у нас на 2 мегапікселя. Перший – це макромодуль, інший відповідає за замилення заднього фону. Світлопору ви можете отримати непогане фото. Звичайно, темні частини на фото не такі деталізовані, якщо робити кроп. Є також і портретний режим, і тут ситуація, на мою думку, дуже навіть непогана. Враховуючи, що це бюджетний пристрій, фото яскраве та з правильно замиленим об'єктом. Смартфон також підтримує двократний цифровий зум, а також п'ятикратний цифровий зум. Якість цих фото ви зараз бачите на своїх екранах. Також присутня і макрозйомка, яка, скажу чесно, не настільки хорошої якості, щоб виділяти на це окремий модуль. Також пропоную порівняти фото з увімкненим штучним інтелектом, а також Chrome Boost. Різницю, я думаю, ви самі бачите. Щодо темної пори, звичайно, тут результат погіршується. Картинка стає менш чіткою та помітнішою на фото. Також ось ще одне фото, на якому чітко видно, що смартфон пробує справитись з цими умовами, але потрібно зрозуміти, що це лише бюджетник. Відео смартфон записує Full HD 30 кадрів в секунду. Тест запису відео на смартфон Oppo A31. Це в нас Full HD 30 кадрів в секунду. Ви можете зараз оцінити якість запису відео, а також подивитися, наскільки добре стабілізується картинка на даний смартфон. Давайте зараз перевіримо роботу автофокусу, наскільки швидко він може своєю роботою справлятися.
принципі, доволі непогано, як для бюджетника результат, я думаю, нормальний. Давайте зараз зробимо також і легке пришвидшення для того, щоб перевірити саме роботу стабілізації. Ось така в нас якість запису відео на смартфон Oppo A31. Тест запису відео на смартфон Oppo A31. Це в нас Full HD 30 кадрів в секунду. Ось така якість саме в темну пору. Можете оцінити якість і, звичайно, зараз перевірити стабілізацію, так як робимо невеличке пришвидшення для перевірки. Ось така в нас якість запису відео в нічну пору на Oppo A31. Фронтальна камера на 8 мегапікселів світлосилою f2.0. Фронталка в денну пору демонструє дуже непоганий результат, як для бюджетника. Але це точно не найкраще, що можна зустріти в цій ціновій категорії. Щодо портретного режиму, працює він ніби непогано, але все ж проблеми з замиленням заднього фона можна спостерігати. В темну пору ситуація погіршується, і тут все зрозуміло. Перед нами бюджетний пристрій, і вимагати від нього чогось надзвичайного теж не потрібно. Відео фронтальна камера записує Full HD 30 кадрів в секунду. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона Oppo A31. Це в нас Full HD 30 кадрів в секунду. Можете оцінити зараз якість роботи камери, а також, звичайно, оцінити якість запису звуку на даний смартфон. Давайте зараз злегка зробимо пришвидшення для оцінки стабілізації на цей смартфон. Ось така в нас якість запису відео на фронтальну камеру Oppo A31. В цілому перед нами звичайні бюджетні камери. Так, вони непогані, і я впевнений, що цей смартфон легко зможе конкурувати на ринку бюджетних пристроїв. І якщо вам цікаво було б порівняти цей смартфон по фотоможливостях з іншим смартфоном, обов'язково пишіть варіант в коментарях під цим оглядом. Якщо дійсно в мене щось буде під руками, я обов'язково зроблю порівняння. Щодо поліфонічного динаміка, скажу чесно, він середньої якості навіть по мірках бюджетника. Дзвінок ви точно не пропустите, запас гучності нормальний, але музику слухати підійде хіба що неперебірливим користувачам. Щодо слухового динаміка та мікрофона, з цим все в порядку, я чую співрозмовника добре, і він мене також. У смартфона акумулятор на 4230 мАч. Звичайно, в наш час такою ємністю вже не здивуєш. Зараз головне, як оптимізоване програмне забезпечення. Тому завжди роблю тести, перший з яких 30 хвилин відео в YouTube, яке зменшило заряд нашого смартфона на 5%. В групі PUBG 30 хвилин смартфон втратив 8%. Тести я проводив на максимальній яскравості. Заряджається наш смартфон за 30 хвилин на 22% від комплектного блоку живлення. У смартфона два методи розблокування. Перший – це сканер відбитку пальця на задній спинці смартфона. Працює швидко та точно, як і більшість сканерів такого типу. Сканер обличчя, звичайно, працює повільніше, але теж непогано, як в світлу, так і в темну пору. У смартфона присутній Wi-Fi 2.4 та 5 Гц, Bluetooth 5.0, GPS. Звичайно, відсутність NFC точно не буде плюсом для цього смартфона. Працює пристрій на базі Android 9, який прикритий фірмовою оболонкою ColorOS 6.1. В цілому я можу відверто сказати, компанія Oppo пробує відтиснути компанію Xiaomi з бюджетного сегменту. І якщо вона буде продовжувати в такому ж дусі, я впевнений, з часом в компанії це вийде. Звичайно, у смартфона є свої мінуси. Це відсутність NFC, а також це не дуже потужний процесор. Ну і, звичайно, до плюсів. Це хороша автономність, непогані камери та, в принципі, нормальний дисплей. Якщо ви зі мною погоджуєтесь і ви би хотіли придбати такий смартфон, або, можливо, у вас є що додати про цей смартфон, ви знаєте, заходите в коментарі, пишете, що я забув, або що ви вважаєте, яка ваша думка щодо цього смартфона. Все це обов'язково пишіть в коментарях під цим оглядом. Не забувайте тиснути на лайк, не забувайте підписуватись на канал Огляди, ну і, звичайно, натискати на дзвоник. А з вами був Юра, і на сьогодні це все.